Коли будують базі синхронно, ідеально, так, використовують спочатку будь-яке впорядкування мономіар. Значить, застосування такого степеневого впорядкування дозволяє понижати степень полінопів у пахості. Тому застосовування для побудов базі синхронно степеневого впорядкування, і оце ДРС застосовують найчастіше. Ну, я забігаючи вперед, це про це сказав. Потім, значить, ми підійдемо до цього ще, докладно про це поговоримо. Так, от дивіться, що нам дозволяє це робити, ці впорядкування мономіальні, з булавами, поліномами. Нас цікавить тільки булави. Вони дозволяють члени мономи в кожному поліномі що розташувати в порядку складання. Оскільки мономіальне впорядкування є лінійним, ви можете взяти будь-який поліном булав і записати його члени, починаючи з найстаршого члена, ще й найбільше, ніж іншим, і закінчуючи найменшим. От не дуже очевидно, як можна лінійно впорядкувати двійкові вектори. Той, хто вміє впорядковувати їх належним чином, може багато що зробити, виходячи з цього впорядкування. Ну, наприклад, якщо ви подивитесь на поліноми від однієї зміни, то там є можливість впорядкувати мономи у записі полінома за степенем. Таке впорядкування буде лінійним. Ну, степень полінома від однієї зміни. Тобто поліном, який від однієї зміни залежить, було інше, не важливо. Ну, нехай буде не зовсім іде нам, але тут є, значить, природне, лінійне впорядкування на довжині мономів. От я навіть так напишу. Є лінійне природне впорядкування. Оце впорядкування дозволяє реалізувати будівельні застачі для полінопів над полом. Що заважає її реалізувати, цю будівельні застачі для полінопів над кільцем? Це наявність дільників нуля. Це неможливість завжди знайти обернений елемент до елемента поля. Але це одна причина. За якою ділити поліноми від однієї зміни за стачею на інше на поле можливо, над кільцем неможливо. А інша причина, на яку взагалі-то не звертають увагу, тому що вона настільки природна, що вважається само собою, так мовити, маючи місце. Степені змінної, лінійно впорядковані. Якщо вони не лінійно, якщо ви не можете порівняти дві степені, яка йде раніше, яка йде пізніше, яка є старша, яка є молодша, буде дуже важко взагалі визначити, що таке остаче відділення. Що остаче визначається як поліном, степінь якого є менше, ніж степінь ділення. Так ось, можливість зараз розглядати поліномою декількох змін. Можемо впорядкувати мономи запису полінопів. Дуже жалко. Альфа належить, альфа пробігає тільки множину двійкових нуклеїнів. Можна ці впорядкувати, у ланцюг їх висунути. Можливо, це дасть нам можливість. Ну, це дозволить нам краще сказати. Ну, певні такі операції цікаві полінома. Редукувати одні поліноми відносно інших у тому ж самому сенсі, в якому ми виконуємо ділення застачі одніх полінопів на інших однією зміною. І це дійсно так. І для чого, власне, базі синхронно були, в принципі, запропоновані.
для того, щоб можна було перенести можливість редукування, да, ну, тобто спрощення, да, виразів поліномів, да, одних відносно інших, да, у тому ж сенсі, в якому потім їх застачує одного полінома на інший, так, ні, змінно, да, це дозволяє робити. Ну, якщо у нас є мономіальне впорядкування на множині n в степені n, то для будь-якого полінома було можна визначити поняття найстаршого члена або найстаршого монома. Ну, так. Найстарший член або моном полінома F, да, F, який вважається буловим. Ну, F повинен бути, звичайно, не нульовим. Хто такий найстарший член? Це іншими, так? Іншими словами. Це максимум, максимальний, найбільший елемент, так? Найбільший у сенсі цього відношення. З альфа, з вн, такі, що f альфа коефіцієнт дорівнює одиниці. Ну, тут вважається, що f альфа абсолютно. F альфа коефіцієнти належить. Тобто для кожного полінома є от найстарший член. Він однозначно визначений. Так? Він завжди існує, коли поліном є не нульовим. І перше, що ми можемо зробити, так, спромогтись зробити, це є аналог поняття степені. Така правильна інтуїція, так, стосовно поняття старшого члену, це те ж саме, що степінь, так, коли йдеться про поліноми від декількох змінних. Більш того, це більш такий, ну, тонкий показник, ніж степінь. Так. Степінь – це просто, так, сума, ну, да, сума координат, так, вектора у записі. Ну, а це сам вектор. Це сам вектор, який пов'язаний з, ну, мономом, да, що більше, ніж решта мономів у запису, що пройдемо. Ну, для степені нам поліномів від однієї зміни, які відомі факти. Степінь суми не вище чого? Максимум. А степінь добутку, ну, поліноми над полом. Степінь добутку дорівнює сумі степенів. Є такі факти? Ми повинні бути. Тобто степінь, да? Для полінових однієї зміни. Степінь суми найбільше максимуму степенів доданки. Да? А степінь добутку дорівнює сумі степенів. Ось, для полінових над полем. А для полінових не над полем множені. От аналоги цих тверджень є для будь-якого мономіального впорядкування. І ми це зараз доведемо. Перше таке твердження. Давайте лемма. Це було дві лемми. Лемма один. Значить, старший член суми їх, так, на первичній
вміщує максимум у старших членів. Максимум береться. Все береться відносно відношення ось цього. Я далі не буду це відношення зазначати, тому що воно не буде змін. Та при чому? Значить, ця нерівність обертається в рівність, обертається в рівність. Якщо старші члени додатків поквально різні, тобто якщо ви додаєте, якщо ви додаєте поліноми один до одного, і в них різні старші члени, то старший член суми буде дорівнюватися максимум старших членів. Зокрема, що випливає, де от стріли, що сума, да, таких полінових, що мають різні старші члени, ніколи не може бути нулем. Втім, можливо, незрозуміло, навіщо це, так, може бути, це знадобиться далі, і неодноразово у подальшому проведенні, твердження. Тобто, що ви додаєте один до одного поліноми, і вони мають різні старші члени відносно будь-якого полінаміального впорядкування, сума їх не обернеться. Як це виходить? Це тільки достатньо умови. Це тільки достатньо, не необхідно. Тільки достатньо. Так. От я тобто, не можна стверджувати. Ну, значить, дивіться, візьмемо, да, будь-який моном, чи будь-який вектор, да, що є старше, ніж кожен зі старших членів оцих. Да. Тобто нехай альфа є більше, да, ніж максимум. Аж М. Тоді альфа не може входити у вираз жодного з цих полінових. Вектор, ну, тобто маном, що відповідає вектору альфа, да, не може входити до виразу полінома F1, тому що альфа більше, ніж старший член. Усі члени запису F1 не перевищують старших членів, а альфа більше. Альфа не входить ні сюди, ні сюди, ні куди не входить, та й суму теж не віддержить. Такий маном буде відсутній у записі суми, тому що він не входить до запису жодного з доданків. Зрозумілося? А можна спитати, бо всі знають, я пропустив. Якщо у маномі степені, звичайні степені, однакові, то як вони порівнюються там? Залежить від порядкування. Залежить від порядкування. Тобто ми беремо будь-яке маноміальне порядкування, да, довільне. І воно може бути степеневим, може не бути степеневим. Тобто при лексикографічному впорядкуванні, да, значить, моном чи вектор більшого степені може бути і менше. Да? Ну, от лексикографічне впорядкування, такий вектор, він буде більше навіть, да, от тут влучити. Ну, на цей порядок питаю, що ви сказали. Тобто там, якщо степені в цьому порядку більше, то взагалі, Порядок довільне мономіальне, довільне. Лексикографічне може бути. Може бути лексикографічне. Ну, будь-яке мономіальне. Ну, мономіальне впорядкування взагалі будь-яке, довільне. Да? Може жодним чином бути не пов'язане з впорядкуванням відносно степені. Да? Ось приклад. Да? От вектор має степінь 1. А цей має степінь n мінус 1, і цей буде більше відносно dx. А відносно drn він буде навпаки, цей буде менше. Оце твердження є вірним для будь-якого номінального впорядкування, незалежно від того, чи є воно степеневим чи ні. Тобто я пропоную, да, відмовитися на певний час
від поняття степені, та, ну, як засобу для інтуїтивного постіження реальності. Та, щоб воно буде плутатися. Нема степені. От, так, ну, є оце, оце впорядкування, і відносно нього все виміряється. Та. Тобто старший член – це не той, що має найбільший степінь, а це той, що є більше. Та. Решти, да, в сенсі заданого впорядкування. Тут треба так дивитися на речі такого. Ну, поки звичка, значить, то степінь буде завжди, ну, звичка мати справу там з більшою, більшою степінь. Степінь завжди буде заважати. Заважати. У цих випадках, коли, ну, да, ну все. Тобто, якщо є вектор альфа, да, більше, ніж цей максимум, да, він не йде в запис. Він йде в запис жодних константів, да, ну і буде, звичайно, більше, да, ніж старший член суду. Він більше кожного нового, який входить сюди, або сюди, або сюди, то, який входить в суд. А оскільки порядкування лінійне, да, от цього і достатньо. Фінні імплікації, да, все достатньо. Для того, щоб скажуть, що справедливо зазначено. Якщо старші члени додатків усі різні, вони не можуть скоротитися в процесі додавання. Тобто кожен з них буде йде. Ну, найстарший з них увійде точно один раз у суду. Зрозуміло? Якщо вони різні, впорядкуйся їх, вони ж різні. І лінійно впорядковані. Є найстарший, да, зі старших членів цих доданків, є найстарший, і він увійде точно один раз, і буде більше жодного іншого. Да? Тож він більше кожного старшого, два члена будь-якого доданку. А той, в чергу, більше решти і так далі. Тобто це просто наслідок, доведення завершення. Просто наслідок означення. Зрозуміло? Більш такий, значить, розуміємо факт про старший член допустку. Нам знадобиться одне поняття, аналогу якого, так мовити, немає у загальній теорії. Базисі прийомлено, так, поліномію, багатьох змінних, якщо йдеться не про болів'я, а про довіння поліномію. Да, поняття несйомності. Поняття несйомності. Значить, означення. Значить, вектор альфа є десьомним. Альфа десьомним. Добре. Є десьомкний допрацьок. Якщо, ну, якщо по розряду повернемося в цих факторів, так по розряду повернемося, є нульовий образок. Тобто їх на сі не перетинаються, на сі факторів. Ну, на сі вектора це множина на нульових координат. Відповідно, говорять про десьомкість мономів. Да, ну, якщо десьомкі мономи – це такі, що залежать від наборів змінних, які не перетинаються. Десьомки – вони від різних змінних. Тобто, фактично, вони всі від змінних X1, X1. Да? Ну, від деяких з них вони можуть залежати від типу. Ну, якщо така є ефективна залежність, да? Що альфа і бета не мають спільних одиниць запису. Да? От тоді так говорять, що оце поняття дуже важливе, тому що воно саме за його мовою, да? За мовою його виконання, справедливе наступне твоє.
старший, значит, якщо, якщо старший член поліному F без юнки, старшому члену поліному G. Ну, я вже буду поліному, не буду цього писати. То старший член добутку дорівнює добутку старших членів. Тобто, як моном, да? Як моном. Старший член добутку дорівнює добутку старших, але не завжди. А тільки тут, а тільки, ну, а принаймні там, значить, тоді, коли, да, старші члени ці зйомки не перетинаються. Не перетинаються. Ну, одразу можна приклад навести, да, коли, значить, умова ці зйомкності, да, приклад, який покаже, умова ці зйомкності є суттєвим. Перед доведенням, давайте, ну, такий приклад. Те, щоб приклад був змістовним, так? Щоб приклад був такий змістовний приклад, щоб зараз так не вигадувати, от тут не вигадувати. Так, а, значить, х1, х2, х3 плюс х1, х2, це нехай буде f, да? А g буде, а g нехай буде просто х3, просто х3, так? І в порядкування треба задати. Ну, давайте тире, так? Тире. Ну, ось дивіться, якщо перемножити ці поліноми, що буде? Нуль, да? Тобто я вже є нуля. І старшого члена взагалі немає. Нульовий поліном немає. Поняття старшого члена не є визначеним для нуля. Так? При цьому, значить, для DRL, ну, фактично для будь-якого впорядкування, ну, хоча, значить, для будь-якого, старший член буде для F, хто буде старшим? Оцей, да, відносно DRL, так? Да? Найбільшу степінь має, і тоді він дійсно є старшим. Ну, старший член G, звичайно, х3, да, дисюнктність не виконується, спільна змінна є в них, да, не виконується, і, значить, ця рівність теж не виконується. Ну, то, до речі, тут можна будь-яке мануальне впорядкування брати на множині з трьох змінних, тому що цей член завжди є найбільшим, да, там усі одиниці. Да, тут от приклад, який доводить, да, що от, оця умова, от аналогу такого утвердження нема, да, для полінових загального вигляду, не вигодових. Тобто поліноми, коли перемножуються, показники степені додаються, да, а тут вони не додаються у кільця полінових функцій. Да. Тут інша операція виконується. Ну, зараз побачимо, значить, як доводиться. Доведення. Ну, нехай, значить, F – це сума F альфа і степені альфа, да, за всіма альфа звернемо. G – сума G бета і степені бета, за всіма бета звернемо. Ну, альфа, F альфа. Та ЖП, тут вікові константи, да. Тоді
вже буде. Х степені альфа дизюнкція бета, да? За всіма парами альфа-бета, такими, що F альфа є G бета і є одиниці. Да? Зрозумілося, так? Чому дисюнкція? Дисюнкція по координатам, як двійкових векторів. А тому, що х і в квадраті, і х і, да, от є ці полові функції. Не додавати треба показники, да? А брати максимум, так би мовити, да, з відповідних координат, або дисюнкцію брати. Це зрозуміло, так? Да? Якщо взяти два мономи будь-які, да, як полові функції, як полові поліноми їх розглянути, то перемножити їх, показники будуть обчислюватися, показник добутку, да? Мономи добутку, буде дисюнкцію показників, а не суму. Дисюнкцію. Ну далі, значить, от далі, дивіться, використовуються властивості впорядкування. Ми зараз будемо суттєво користуватися властивостями. Це ось такий вектор. І він є не більше у сенсі часткового впорядкування, так, ніж сума. Було в групі, так? Дизюнкція – це нуль або одиниця, так? А це сума, так, яка завжди є не менше, ніж дизюнкція. Завжди не менше. Далі, якщо альфа зірочкою є найстарший член, да, полінового, а бета зірочкою найстарший член полінового G, то що ми маємо? Що альфа і бета не більше, ніж альфа плюс бета, не більше. Тобто те, що ось таке не більше буде. Так? Ніж альфа з зірочкою. А от тут використовується властивість порядкування. Оскільки альфа з зірочкою найстарший, він більше буде рівня альфа. А тоді можна бету додати до того частини. Так? І не рівні збережеться. Ну далі. Можна змінити бету на кожну зірочку. Внаслідок саме такої властивості полінометрового впорядкування. Ну і що ми отримуємо? Що якщо такі маноми входять до виразу добутку, да? Входять до виразу добутку, будь-який такого виразу, да? Відповідний показник не перевищує сенси нашого впорядкування, да? Ось таку суму старших. А далі користаємося тим, що вони дисюнкні. І тоді сума дорівнює дисюнкції. Так? Вони не мають спільних нульових елементів. Так? На наслідок. А цей, да, от, цей вектор, да, ну, буде відповідати монозу такого вигляду, який фігурує в виразі добутку наших полінів. Тобто виявляється, да, що кожен монон зазначеного вигляду, да, не перевищує монон того ж самого вигляду з векторами альфа-зірочка та бета-зірочка. Да. Ну, звідси випливає, що найстарший стан добутку не перевищує добутку найстарших. Да. А дорівнювати він буде тому, да, що якщо альфа або бета строго менше, да, якщо альфа строго менше, ніж альфа зірочка, або бета,
то ось тут буде теж строго на рівні. Ну, якщо альфа строго менше альфа зірочок, то нерівність тут буде строго, тому що якщо ні, то можна на бету скоротити. Якщо бета буде строго менше, ніж бета з зірочком, то тоді тут буде строго на рівність. Тому що інакше можна скоротити на альфа зірочком. Ну, тобто завжди альфа і бета буде строго менше, ніж альфа зірочком чи бета з зірочком. Да? Завжди. Окрім випадку, коли альфа дорівнює, альфа зірочку, бета дорівнює. І все. Ну, доведення все інше. Треба перерву. А скільки до закінчення? 20 хвилин. Треба робити. Нема сили. Треба підготовку.